YouTube заклад. Кожен із вас у дитинстві мріяв про майбутнє, де людство обслуговують роботи. Роботи-таксисти, роботи-офіціанти, роботи-прибиральники, домашні тварини-роботи. Словом, повна роботизація. Я вам скажу одну річ. Таке майбутнє вже тут. Візьмемо лише одну професію, приміром, офіціанта. Тут в Празі вже працює кафе, де замість живої людини на барі вас обслуговує робот, а точніше, одна з частин його тіла. Ну не могли ми пройти повз такі. Innovation. І завітали у кафе CyberDog, тобто цифровий пес. Ось так він виглядає ззовні, а як виглядає всередині, зараз покажу. Інтер'єр нагадує космічний корабель, все з металу, на стінах частини з розібраних комп'ютерів, ну і біля бару стоїть він. Привіт! Nice to meet you. Він відповідає танцям. Він, бо імені, як у людини, робот немає. Однак творці все ж додали йому кілька людських частин тіла. На руці можемо... Придивіться і побачите в нього людське око, волосся під пахвою. До речі, така ж модель руки встигла вже і в кіні знятися. Її месник Тоні Старк подарував хлопчику, який його врятував у «Залізній людині 3». Звичайно, може показатися, що це просто атракціон для дітей, вони приходять, дивляться, і він нічого не вміє. І аби перевірити, на що ж здатний пращур Термінатора, робимо замовлення. Насправді схема подібна, меню електронне, потрібно просто вибрати напій, який ви хочете замовити. І після цього починається магія. Швидкість, з якою він бере келихи, просто неймовірна, і мій оператор інколи не встигав слідкувати за його рухами. Пляшками, правда, роборука була трішки обережнішою, бо там були й дорогі вина. Після того, як він обрав пляшку, зняв з неї кришку, робот з філігранною точністю наливає вино у келих і ставить його на спеціальну платформу. Бере келих. Таке відчуття, що він його зараз просто розіб'є. Яка своєю чергою постелі підвозить цей келих до клієнта. Ми чуємо, що у вас є 10 секунд, аби забрати свій келих, і з таким фантастичним звуком він приїздить. Питання в тому, кому лишати черві. Ну що, бармени-офіціанти, можете шукати нову професію. Поки що цей робот один в Європі, але я думаю, що це лише питання часу. До речі, ледь не забув, кібербармен відгороджений від клієнтів спеціальною огорожею, аби перший напад робота на людину не відбувся в цьому місці. Адже мститися людині за знущання над своїми братами, приводів у нього, о, як багато. Жарти жартами, але тут нещодавно розумні люди з McKinsey зробили дослідження і дійшли висновки, що до 2030 року у світі може зникнути понад 800 мільйонів робочих місць. І все через глобальну роботизацію. Тож спершу вони заберуть нашу роботу, потім захочуть визнавати їхні права, ну а що буде далі, ми всі прекрасно пам'ятаємо. The war against the machines. Тож, якщо ви таксист, бармен, оператор верстату чи журналіст, раджу подумати про зміну професії. Якщо у вас є думки стосовно того, коли реально роботи зможуть конкурувати із людьми та чи буде війна між людством та машинами, пишіть свої думки в коментарях.